Перше у нас і в гостях, і на сцені відомий львівський український науковець, дослідник Яким Горак. Підтримайте, будь ласка, Горак. Христос Воскрес! Добрий вечір! Дякую за ласкаве запрошення, за таке зобов'язуюче представлення. Буду намагатися своєю лекцією його виправдати. Починав пан роман про те, про наші, так би сказати, насущні справи визвольні. І дуже тішуся тим, що людина, про яку я нині збираюся говорити, в інших умовах, але також за часів воєнних, теж приклалася до помочі людям, теж помагала особливо воякам, і про це озвучу. Представляю основна персона, про яку я нині буду говорити, Ольга Купріянівна Ціпановська. Увійшла в історію української культури, зокрема культури музичної, передовсім як музично-громадська діячка, як одна з перших українських професійних піаністок, увійшла у історію як музичний педагог і як сподвижниця жіночого руху, одна з організаторок і активних членкинь Союзу Українок, а також людина, яка, як я вже згадав, працювала і на поміч, працювала в самаритянській службі для українських вояків, про що я далі буду розповідати. Як громадський діяч, Ольга Ціпановська передовсім відома тим, що була очільницею Перемишльської філії Вищого музичного інституту. За час її директорства та філія стала, можна сказати, в авангарді однією з передових. Як суспільний діяч, також була, як я вже сказав, і членом Союзу Українок, і директоркою, і організатором, ініціатором деяких товариств, передовсім спрямованих на, так би сказати, залучення жінок до суспільної праці, на популяризацію жіночого труду у різних галузях життя. Як педагог була викладачем і Вищого музичного інституту у Перемишлі, і відомого на початку ХХ століття інституту для дівчат. Як хоровий диригент була однією з співзасновниць і активною діячкою Перемишльського бояна товариства і хору, з яким разом концертувала. Людина, яка на Ольгу Ціпановську мала безпосередній вплив і довгі десятиліття приятелювання і професійного, і особистого, наш композитор Станіслав Людкевич, тому постать Ольги Ціпановської я сьогодні буду розкривати не тільки у монографічному варіанті, але і у контактах із Станіславом Людкевичем. Тим більше, що там, де я працюю, а я є старший науковий співробітник Меморіального музею Станіслава Людкевича, зберігається досить багато первинних документів, пов'язаних з Ольгою Ціпановською і її контактом з Людкевичем. Це і фотографії, і проекти, і афішки деяких концертів, а головне – листи. 62 листи Ольги Ціпановської до Станіслава Людкевича, які охоплюють понад 10 років, з 1911 по 1923 рік, і є, звичайно, первинним документом їх взаємин. Разом з тим листуванням, до речі, у фондах зберігається також і один лист до директора музичного інституту у Львові Василя Барвінського, і один лист до очільника музичного товариства імені Лисенка Йосипа Дрималика.
Якщо розповідати про Ціпановську, то слід сказати, що у сучасному музикознавстві до недавнього часу не було точно визначеної дати її народження. Побутували дві дати – 1861 рік і 1866 рік. Тільки завдяки генеалогічним дослідженням, науковим дослідженням пані Володимири Качмар, яку я дуже тішуся бачити тут нині, було встановлено, що Ольга Ціпановська народжена в 1861 році. Місце її народження теж подавалося по-різному. Одні писали, що Козова, та що на Тернопільщині, другі писали про те, що це Козино на Івано-Франківщині. Тим часом, після генеалогічних досліджень і досліджень наукових, вдалося встановити, що родом Ольга Ціпановська з Мізуня, що на теперішній Івано-Франківщині, тодішнього Долинського повіту. Родина Ольги Ціпановської є спокревлена з родиною нашого композитора Анатолія Вахнянина, якого фотографію ви зараз бачите. Бабця Ціпановської Анастасія була рідною сестрою батька Наталя Вахнянина, і таким чином та спорідненість ще раз вкотре і багато разів тільки доводить, наскільки вся, так би сказати, щеплена, навіть родинно, генетично є наша культура. Мама Ольги Ціпановської походила з родини Хотинецьких, родини священичої, родини, з якої вийшов отець Кипріан Хотинецький, один з відомих священнослужителів і громадських діячів на Перемишльщині. Про нього ще буде згадка в нинішній лекції. Батько був винахідник, інженер-гірник. Взагалі у сім'ї, де Ольга народилася, було шестеро дітей, один хлопчик і п'ятеро дівчат, з яких Ольга була другою чи третьою дитиною. Навчання Ольга і освіту Ольга здобувала у жіночій вчительській семінарії в Перемишлі протягом 1876-1880 років, а по закінченні семінарії працювала педагогом на Перемишльщині, спочатку в початковій школі бенедиктинок, а відтак у народних школах Перемишля. З музичної освіти у відповідній літературі вказується, що Ольга Ціпановська закінчила Львівську консерваторію, мабуть, польську, Галицького музичного товариства, і закінчила вона її по класу фортепіано у композитора, у хорового диригента, педагога і організатора музичного життя Людвіка Дідца. Так пишуть у літературі. Тим часом зараз підлягає сумніву, чи вчилася таки Ольга у консерваторії, бо серед ретельно опрацьованих списків випускників тої консерваторії, які зробив професор Мазепа, Ольги Ціпановської немає. Тим часом у музеї в Людкевича зберігається низка листів Вищого музичного інституту, директорії Вищого музичного інституту з польським міністерством віросповідання народної освіти. І серед цих листів є лист, який стосується Ольги Ціпановської. Подавали її документи на посаду педагога і в зв'язку з тим давали їй характеристику.
І є серед тих документів характеристика від Людвіка Дітца, який пише про, який підписує себе як лауреат Варшавської консерваторії, директор товариства музичного у Перемишлі і учитель співу цісарсько-королівської жіночої учительської семінарії в Перемишлі. На основі цього, очевидно, можна висновити, що не конче Ользі було в консерваторії вчитися, вона в Дітце, очевидно, вчилася у Перемишлі. Діц дає своїй учениці таку характеристику, що Ціпановська пройшла науку гри на фортепіано, співу сольного і хорового, і гармонії генерал-басу. Всі в часі науки виявила великі таланти, закінчила всі ті відділи навчання зі значним поступом і може з правдивою користю для учнів тих предметів уділяти. Ольга Ціпановська була одна з кращих учениць Дітца, і існують спогади про те, що по закінченні навчання Людвік Дітц подарував Ользі Ціпановській золотий перстень, значить, як знак свого визнання і поклоніння за виконання творів Шопена. От така є історія. Оселившись у Перемишлі, Дітц провадив дуже різносторонню, багату музичну діяльність і як композитор, і як організатор життя. І тому, кажу, думаю про те, що Ольга вчилася таки не у Львівській консерваторії, а у Дітца безпосередньо у Перемишлі. У 1891 році Ольга Ціпановська разом з композитором і священником Максимом Копком, а також діячем перемиським Теофілом Кормишем, була причетна до створення у Перемишлі хорового товариства баян і хору перемишльського баяна з властивою собі завзятістю і активністю вона працювала з цим хором і як концертмейстер, і як диригент, а на концертах хору виступала не тільки як концертмейстер, але і як концертуюча піаністка. І, власне, з роботою Ольги Ціпановської як концертуючої піаністки в перемишльському баяні пов'язані перші враження про Ціпановську у Станіслава Людкевича. На той момент, це початок 90-х років, Станіслав Людкевич ще зовсім, так би сказати, молодий чоловік, ледве вийшов з підліткового віку, вчиться у Ярославській гімназії. І знаємо достеменно, точно, науково, що був присутній Людкевич на двох виступах Ціпановської, ще особисто її не знаючи, був присутній на двох виступах, гроші з яких ішли на будівництво бурси Святого Онуфрія в Ярославі. Концерти ті, 2 жовтня 1894 року, 10 травня 96 року, відбувалися у Ярославі. І, власне, організатором тих концертів був згадуваний мною вже Кипріян Хатинецький, отець з Перемишлища. У цих концертах Ольга виступала як концертуюча піаністка, виступала з оркестром. Ну, тоді була практика духових оркестрів, з духових військових оркестрів робили симфонічний оркестр. Виконувала на першому концерті концерт Мендельсона, на другому – угорську фантазію Ліста. Це були перші враження Людкевича від Ціпановської. А перше їх вже знайомство і співпраця відноситься до тих років, це вже кінець 90-х років, коли Людкевич записався у Львівський університет на філософський факультет, і як студент університету у Ярославі у 1898 році організовував Шевченківський вечір разом з своїми колегами-студентами, і на цей вечір запросив виступати Ціпановську. Газетне повідомлення говорить про те, що Ціпановська брала участь у вечорі, але не
каже, власне, з виконанням якого твору. У Львівському музеї Людкевича збереглася фотографія. Так, о, збереглася фотографія молодої Ольги Ціпановської. Ну, судячи з того, що на фотографії жінці не більше, ніж 40 років, трошки поза 30, маємо підстави думати, що це фотографія, власне, з 90-х років. Як вона попала до Людкевича, не знаємо, але, власне, вона ілюструє, як виглядала Ціпановська у той момент. Закінчивши університет у 1903 році, Людкевич протягом року працює у Перемишльській гімназії, а відтак покликаний на військову службу однорічну, обов'язкову для всіх мужчин у Австро-Угорській імперії. І після повернення з військової служби продовжує працювати в Перемишлі і поруч з гімназією працює також у Перемишльському інституті для дівчат, у якому викладає також Ольга Ціпановська. А Ольга Ціпановська в цьому інституті разом з Ольгою Окуневською є, так би сказати, найбільш відомими і по сьогоднішній день у історії також педагогами фортепіано. Тут же у інституті для дівчат працює Людкевич, для цього інституту створює деякі свої твори, серед них знаменита українська баркарола і так далі. За той час, поки Людкевич служив у війську і працював в Перемишлі, життя Ольги Ціпановської сповнене усіляких подій. У 1906 році вона організовує господарське кооперативне товариство «Жіночий труд», метою якої було, власне, гуртування жінок до виробничої, торговельної, фінансової праці. Їй пощастило у 1906 році відвідати Київ і в Києві познайомитися з багатьма діячами тодішньої київської громади, серед них Миколою Лисенком. З Лисенком Ольга Ціпановська була знайома особисто, грала йому як і деякі свої композиції на теми народних пісень, так і грала йому першу українську рапсодію «Золоті ключі» Лисенка. І Лисенко був дуже зворушений і дуже радий тому, що хтось виконує цей твір, бо вважав, що цей твір незаслужено виконавці відкидають. Власне, свій візит у Київ до Лисенка Ольга Ціпановська описала пізніше, вже в 1937 році, у опублікованому спогаді, який називається перша рапсодія. Але окрім Лисенка, Ольга Ціпановська познайомилася також із гуртом київських діячів, відомим меценатом Євгеном Чекаленком, з композитором, священником, а потім міністром в Українській Народній Республіці композитором Кирилом Стеценком, з Оленою Пчілкою та багатьма іншими. І взагалі подорож до Києва Ольгу Ціпановську дуже окрилила. Тим не менше, подорож закінчилася, Ольга Ціпановська повернулася назад до Перемишля і працює у Перемишлі. У той час, в 1906 році, Людкевич у 1906 році бере відпустку в Перемишльській гімназії і їде до Відня здобувати і, так би сказати, довершувати музичну освіту. Нагадаю, для тих, хто, може, не знає, в 1908 році Людкевич захистив дисертацію з музикознавства при Віденському університеті, а як музикознавець, а як композитор навчався у Олександра Землінського. Власне, в зв'язку з подорожжю до Відня Людкевича не так часто вони з Ціпановською мали можливість бачитися. Але коли Людкевич приїздив
домів, то заїздив до Перемишля, і відомий нам його присутність, відома нам його присутність на одному з концертів Ольги Ціпановської в Перемишлі, який відбувся 7 квітня 1907 року. До речі, про цей концерт Людкевич написав маленьку заміточку, яка була опублікована в Ділі і яка по сьогоднішній день не увійшла до корпусу, двотомного корпусу його музикознавчих праць і рецензій. Дослівно замітка має такий текст. З Перемишля пишуть нам: «Дня 7-го сього місяця в неділю виступила на симфонічнім концерті сполучених оркестрів військових в Перемишлі, звісно, з давніших виступів піаністка панна Ціпановська, учителька в інституті для дівчат, відігравши в супроводі оркестру чудовий бетховенівський концерт «Семоль». Молодій піаністі, що своїм виступом здобула собі приступом аудиторію і виказала великий поступ в кожнім напрямі, можемо сего посліднього виступу лише погратулювати». Підписана рецензія ініціалами «С». Це, власне, не тільки цінно тим, що та рецензія не увійшла у корпус музикознавчих праць, але цінно тим, що це є перший відгук Людкевича про гру Ціпановської, вже, так би сказати, зафіксоване у друці його враження. Під час перемишльського періоду життя Ціпановської, а потім і Людкевича, який з Відня повернувся і продовжив в Перемишлі в гімназії працювати, було кілька зустрічей у 1909 році. Серед них відзначу дві зустрічі Людкевича і Ціпановської. Передовсім це зустріч на Шевченківському вечорі у Львові, у філармонії, який відбувся 2 березня 1909 року. І на цьому Шевченківському концерті було виконано частину кантати симфонії «Кавказ» Людкевича, а також увечері брав участь всесвітньо відомий співак Модест Менцинський. І з цього вечора починається довголітня дружба між Людкевичем, Ціпановською і Менцинським, яка триватиме десятиліття, а крім того, Ольга Ціпановська буде виступати як концертмейстер співака, особливо, коли Менцинський буде приїздити до Перемишля. Знаємо, зокрема, що під час концерту Менцинського у Перемишлі 17 червня Ціпановська акомпонувала співакові і, до речі, виконували Людкевичевий, серед іншого Людкевичевий солоспів «Черемоше, брате мій». Пізніше, у 12-му році, Менцинський знов приїздить до Перемишля і знову дає концерт за участю Ціпановської як концертмейстера, і серед іншого знову виконують «Черемоше, брате мій». І так само і у 21-му році все це було. Що стосується Людкевича, Людкевич звертався до постаті Менцинського 6 разів, залишив опублікований у різний час 6 статей про співака. Серед них один, власне, написаний в 1929 році, виступи Модеса Менцинського на сцені естраді в Кельні, були, власне, стаття була написана за матеріалами, які йому передала Ціпановська. Так. Ви можете побачити, власне, одну з афіш Менцинського у Перемишлі. На цьому концерті Людкевич теж був присутній, і бачите, серед програми солоспів Людкевича «Черемоше, брате мій».
Після того, як Людкевич в 1911 році став, власне, в 1910 році став директором Вищого музичного інституту у Львові і перебрався до, на проживання до Львова, контакти між композитором і піаністкою не припинялися. І, власне, з 1911 року починається листування між ними, і перший лист тоді написаний стосувався того, що Ціпановська запрошує Людкевича приїхати до Перемишля, де її учні виконують гагілку Людкевича, відому обробку Веснянки Янчику-Подолянчику. Невідомо, чи їздив Людкевич, але, власне, оцей лист перший із збережених листів. Так сталося, що початок Першої світової війни дуже повпливав на долі обох діячів і на деякий час унеможливив їхнє спілкування. Знаємо, що з початком Першої світової війни Людкевич був мобілізований до австрійського війська, брав участь у обороні від росіян Перемишльської фортеці. Перемишльську фортецю брали облогою. Фортеця тримала облогу, але потім таки здалася, і всі, хто обороняв фортецю, попали у російський полон, в тому числі і Людкевич. Людкевич відбував полон у Казахстані, у місті Перовську, це майже місця заслання Тараса Шевченка. Там спочатку в нього не було можливості працювати творчо, а потім, коли умови полону полегшали, то він досить багато творчо самоосвітою музичною там займався. Зокрема, там були створені і елегія фортепіанна на тему «Там, де Чорногора сумна», там були створені два концерти фортепіанні, там було, студіював Людкевич праці по контрапункту, робив клавіри з увертюр Чайковського і так далі, і так далі. Тільки пізніше, звільнившись з полону через Харків, через Київ, аж в лютому 1918 року Людкевич повертається до Львова. За цей час, а потім з Львова на час листопадових подій 18-го року поїхав до Перемишля, і в кінці 18-го року ще у Перемишлі і арештований був. Ольга Ціпановська теж активно включилася у визвольний рух. У 1914 році у Відні було засновано Український жіночий комітет для помочі пораненим, і Ольга Ціпановська брала участь у його діянні і функціонуванні, займалася, як я вже згадував, самаритянською допомогою, тобто фактично була медсестрою. З такою ж самаритянською діяльністю займалася вона і в Українському горожанському комітеті у Перемишлі. Тут вона працювала до кінця 18-го року, а 13 грудня 18-го року разом з низкою інших жінок, серед яких були сестри Кульчицькі, відома Олена Кульчицька, була арештована і інтернована у табір полонених у Баранові, а потім у польському містечку Домб'є. Тобто фактично перебувала у таборі. При тому, що перебувала у таборі, дуже багато допомагала біженцям, переселенцям і всім інтернованим. І, зокрема, організувала українську школу навіть для інтернованих. Фактично подібна доля, от як була з арештом Ціпановської, очікувала і Людкевича. Тільки Людкевичеві більше пощастило. Від інтернування його уберіг
двоюрідний брат, який працював у тій комісії, і Людкевич інтернований не був. В такий спосіб доля на якийсь час розвела Людкевича і Ціпановську. Коли у 1919 році Ціпановська повернулася до Перемишля, їх контакти з Людкевичем знову поновилися, і вже 1 листопада 19-го року вона пише листа до Людкевича з тим, що хотіла би виконувати його твори. І серед них, значить, питає у Людкевича про долю одного фортепіанного тріо, яке на той час ще Людкевичем завершене не було. Треба сказати, що ця ініціатива виконувати твори Людкевича була у Ольги Ціпановської і надалі. І, зокрема, знаємо про те, що 17 травня 1922 року у Перемишлі на вечорі до 30-ліття творчої діяльності Ольги Кобилянської Ціпановська разом з приятелькою своєю з Перемишля, піаністкою Іриною Негребецькою, виконували у фортепіанному авторському перекладі «Меланхолійний вальс» Людкевича, твір, написаний за одноіменним твором Ольги Кобилянської. Тоді ж, на початку 20-х років, Ольга Ціпановська бере діяльну участь у заснуванні і функціонуванні Союзу Українок. На першому конгресі Союзу Українок у грудні 1921 року її було обрано до головної управи і виконувала вона функції референта вишколу молоді. Тобто переважно працювала з молодими людьми, з учнями, студентами і так далі. Крім того, брала участь діяльну у товаристві «Брат братові», яке було засноване, знову ж таки, для допомоги воякам Української Народної Республіки, а потім і УГА, які перебували, зокрема, у таборах інтернованих. У 1924 році у Перемишлі була відкрита філія музичного товариства імені Лисенка, а при ній і Вищий музичний інститут. І уже з 25-го року Ольга Ціпановська контактує з музичним товариством імені Лисенка у Львові, а пізніше і вже входить до складу філії цього товариства. Філію на той час очолював її перший очільник Богдан Вахнянин, який доводився, відповідно, Ользі Ціпановській, як я вже казав, далеким родичем, оскільки з родиною Вахнянинів була Ціпановська споріднена. Саме в той час у Львові, у музичному товаристві імені Лисенка, при товаристві Лисенка було створено центральну шкільну комісію, яка мала здійснювати нагляд за всіма філіальними музичними школами по Галичині. І Людкевич був обраний інспектором, тобто керівником цієї комісії. А з 1927 року Ольга Ціпановська очолила Перемишльський вищий музичний інститут. І в такий спосіб через інститут і через підлеглість Людкевичеві, бо як директор школи вона була підлегла інспекторові, їхні контакти, звичайно, активізувалися. З тих 62 листів, про які я згадував на початку, більшість, власне, їх стосуються справ, які групуються довкола Вищого музичного інституту. Тут ще скажу таку справу, що в 1925 році відзначалося 25-ліття творчої діяльності Станіслава Людкевича. Людкевич не хотів, ніяк не погоджувався робити з цього якісь урочистості і відзначення, а своєрідним відзначенням стало, власне, виконання
перше повне виконання кантати симфонії «Кавказ» у Львові в 1925 році. З нагоди цього творчого ювілею Ціпановська разом з родиною і своєї сестри надіслала Людкевичеві вітальну листівку і таким чином вшанувала композитора. На посаді очільниці Перемишльського вищого музичного інституту Ольга Ціпановська пробула 6 років, з 1927 по 1933 рік. І частково виявом цього можуть бути, власне, збережені у музеї фотографії Ольги Ціпановської в складі серед учнів і педагогів філії. От Ольгу Ціпановську ви бачите посередині у першому ряду, біля неї зліва відома піаністка Володимира Божейко, а через одну справу згадувана вже мною піаністка Ірина Негребецька. Уверху в окулярах по центру ще тоді учень, а потім відомий педагог і концертуючий скрипаль Юрій Крих. Покажу також і інші фотографії. Це та ж сама філія. Уже в 1931 році ось Ольга Ціпановська по центрі, зліва біля неї Станіслав Людкевич, справа Ірина Негребецька і Володимира Божейко. А це з'їзд директорів філій Вищого музичного інституту. По центру в першому ряді Ольга Ціпановська, справа Василь Барвінський, композитор, зліва Станіслав Людкевич. В верхньому ряді, крайній зліва, адвокат Михайло Фільц, очільник власне Яворівської філії музичного інституту. З лівого боку крайній отець-священник, власне, отець Северин Сапрун, очільник Дрогобицької філії. Біля нього праворуч композитор Василь Безкоровайний, очільник тоді Тернопільської філії Вищого музичного інституту. Це, власне, ілюстрація діяльності Ціпановської у музичному товаристві імені Лисенка і входження її до шкільної комісії. Михайло Фільц, який ви бачите на фотографії, це є батько нашої композиторки, на жаль, недавно вже покійної, Богдани Фільц, якої музику може ви вже і чули. Серед ініціатив Ольги Ціпановської на посаді директорки Перемишльського інституту хотів би відзначити наступні. Передовсім у 1928 році Ольга Ціпановська була запрошена до участі і, мабуть, і їздила до Львова на анкети, як тоді називалося, а це, власне, було наради щодо створення нового товариства хорів, яке планували назвати «Союз українських хорів». Постала справа з цим товариством через те, що вважалося, що товариство «Боян», яке заснувало Вищий музичний інститут у Львові, так би сказати, згуртувалося довкола діяльності Вищого музичного інституту, а хорове життя, діяльність хорів, так би сказати, відійшла на другий план. І основною метою цього союзу хорів бачили, власне, активізацію діяльності самих хорів, їх організацію, вишкіл диригентів, вишкіл співаків і так далі. Промотором усієї цієї справи і найбільшим ідеологом
власне, Союзу українських хорів був отой отець Северин Сапрун, який досить багато публікацій публікував з того, зробив з того приводу. На жаль, ми не знаємо, наскільки, наскільки активною була діяльність Ціпановської у цій організації. Знаємо лише, що організація не розвинула належної діяльності. Фактично, з початком 30-х років почала занепадати. Але до організації входив і Станіслав Людкєвич, який спочатку брав участь в організаційній справі, а потім якось розчарувався у цьому союзі і почав більше його критикувати за бездіяльність і врешті припинив свою співпрацю із тим союзом. Дуже важлива подія ще також з ініціатив Ольги Ціпановської як директорки інституту, це її участь у свого роду фестивалі, це тоді називалося фестини, які організував у Перемишлі Станіслав Людкєвич разом з тодішнім секретарем музичного товариства імені Лисенка Іларіоном Гриневецьким. Фестини, які стосувалися сторіччя з часу заснування у при Перемишльському катедральному соборі першого професійного українського церковного хору. Для тих, хто може не посвячений у суть справи, скажу, що йшлося про той хор, який при Перемишльському кафедральному соборі заснував ще на початку 19 століття владика Іван Снігурський. І біля колиски якого стояли такі велети нашої музичної культури, як автор українського гімну Михайло Вербицький і його сподвижник, теж священник Іван Лаврівський. Власне, найбільш відомою заслугою, попри все інше, цього хору було те, що владика Іван Снігурський роздобув твори Дмитра Бортнянського, і цей хор фактично першим почав виконувати і пропагувати духовну музику Дмитра Бортнянського у Галичині. Наскільки потужне було це популяризація, що потім, вже аж на початку 20-го століття, Франко буде писати, що Бортнянський зашпунтував нашим галичанам вуха і зробив їх глухими до народної пісні і так далі. Тобто вплив музики Бортнянського на українських композиторів в зв'язку з тим став дуже сильним і тривав фактично ще століття після заснування самого хору. І от, власне, з нагоди століття заснування цього хору Людкєвич організував в Перемишлі фестини. І ці фестини проходили кілька днів. У ньому брали участь перемишльський, львівський, дрогобицький, стрийський бояни. Концертна програма була розрахована на представлення всього перебігу української, особливо духовної музики, але також виконувалися і світські твори. Були запрошені всі диригенти тих боянів, і в тому числі диригувала, серед диригентів був і Людкєвич, і інші. І, власне, фотографію, яку ви бачите, фотографія зроблена під час тих фестин. От по центру сидить в білому, в другому ряду, якщо вважати загальну кількість рядів, Ольга Ціпановська. Справа від неї священник-композитор Йосип Кішакєвич. Зліва від неї відомий адвокат, президент потім Союзу українських адвокатів Степан Федак. Іларіон Гриневецький біля Федака, далі через один Василь Барвінський і другий зліва Станіслав Людкєвич. Це фотографія у Перемишлі зроблена.
Крім цих ініціатив, до ініціатив Ольги Ціпановської належали також і кадрові нововведення, кадр, так би сказати, підготовка кадрів для забезпечення навчання у Перемишлівському інституті. Власне, Ольга Ціпановська попіклувалася про те, щоб належну освіту здобув відомий потім Юрій Крих. Юрій Крих на той час починав свою освіту у Перемишлівському вищому музичному інституті. Побачивши великий потенціал в Скрипалеві, Ціпановська писала до Людкевича у справі з тим, аби для відповідної педагогічної роботи Крих міг здати потрібний іспит. І просить Людкевича поговорити про це з тодішнім професором Польської консерваторії у Львові Адамом Солтисом. І за сприяння Солтиса і Людкевича Крих таки закінчив навчання. Потім ще додатково вчився у Польській консерваторії і довершував своє навчання не де-небудь, а в Парижі у класі відомого Жака Тібо, відомого на той час європейського скрипаля. Я вже згадував про фотографію, де ви бачили наверху в окулярах молодого Юрія Криха. Власне, не випадково той Крих там і появився. Другою такою важливим зернятком Ольги Ціпановської була піаністка Марія Вишницька, яка так само вчилася у Перемишлі. На жаль, доля тої Марії Вишницької для нас дуже мало поки що відома, тому що перед Другою світовою війною вона виїхала за кордон, була у Відні, а ми так і не знаємо по сьогодні дати її навіть смерті. А у 30-х роках Марія Вишницька працювала і в Перемишлі, потім працювала і в Яворові, і в Золочеві, у філіях Вищого музичного інституту. Серед ініціатив Ольги Ціпановської ініціативи, які стосуються, наприклад, закупівлі інструментів для Перемишлівської філії Вищого музичного інституту. Листування з Людкевичем і листування керівництва музичного інституту з міністерством розкриває, наскільки то тоді був трудоємкий процес, щоб філія інституції могла купити собі фортепіано просто. Згідно листів, це виглядало так, що Перемишлівська філія не мала достатньо коштів, приходилося просити так званої субсидії держави. І це все листи, дозволи. Потім, коли нарешті дозволили купити, це ж треба було ще з Відня до Перемишля, треба було привезти, що теж не було просто. І от, власне, організаторкою і кураторкою усієї тієї справи виступає Ольга Ціпановська, а вона, в свою чергу, постійно радиться у Людкевича. Серед педагогічних кадрів у Перемишлівській філії виховала собі Ольга Ціпановська приятеля і потім наступника, як виявилося, в особі музикознавця, композитора Василя Витвицького. Власне, у листі до Людкевича від 12 вересня 29-го року Ціпановська пише: «В тій хвилі був в музичному інституті Витвицький. Робить враження серйозного чоловіка. Має до вас писати або і поїхати, щоб з вами поговорити про науку теоретичних предметів в нашому інституті». Власне, ота поїздка, про яку Ціпановська пише, стала можливістю для Витвицького познайомитися особисто з Людкевичем. І Витвицький потім про це згадував і писав, що наше особисте знайомство з Людкевичем і наша перша розмова відбулася ранньою осінню 29-го року. Тоді в музичному інституті імені Лисенка в Перемишлі треба було вчителя музичних предметів. Я, свіжо випущений з музикологічного відділу Ягеллонського університету в Кракові, зголосився –
Директорка інституту Ольга Ціпановська просила Людкевича поговорити зі мною і дати чи не дати свою апробату. Наша зустріч відбулася у його приватному помешканні. Тобто, фактично, зустріч була у помешканні Ціпановської. Згадує Ветвицький, до речі, і про контакти свої з Ціпановською, про те, як прийшов влаштовуватися на роботу. І першим питанням від Ціпановської, чи маєте ви докторат з музикології? Ветвицький сказав, що ще немає. Ну, то тоді, каже Ольга Ціпановська, справа відпадає. Але вже не маючи надії бути педагогом у Перемишльській філії, раптом, як описує він у своїх спогадах, наступного дня несподівано мене знову покликали до музичного інституту. Цим разом про докторат не було мови, і мене заангажовано. Тобто взято на роботу. Це вплинуло на таку, що вплинуло на таку зміну, я не збагнув ні тоді, ні пізніше. Одначе, незважаючи на згаданий невеличкий конфлікт, мої взаємини з Ціпановською розгорнулися доволі гармонійно. Довший час я проживав в її помешканні. І хоч між нами була чимала різниця віку, їй було тоді понад 60, а мені понад 20. Ми у багатьох справах були однієї думки. Вона відзначалася широким знанням, толерантним підходом до складних і контроверсійних питань. А по обіді, що відбулися у великій, гарно обставленій їдальні, ми не раз дискутували на музичні і не музичні теми. Наскільки була велика довіра Ціпановської до молодого педагога, свідчить те, що, власне, Василь Ветвицький в 33-му році перейняв естафету директорства від Ольги Ціпановської у Перемишльському вищому музичному інституті. 6 квітня 1933 року відбулося відзначення у Перемишлі 40-ліття творчої діяльності Ольги Ціпановської. Відзначення складалося з академії, тобто концерту і урочистої частини. І гостем на цій урочистості був Станіслав Людкевич. І, як пам'ятку, залишив про цю подію свою статтю, яка так і називається «В 40-ліття праці пані Ольги Ціпановської». Ось як починає Людкевич ту статтю. Здається, що вже давно заля Народного дому в Перемишлі не бачила такого гарного та піднесеного настроєм святкування вечора, як 6 квітня цього року. А був це не стереотипний концерт в честь Шевченка чи Франка, чи якого іншого письменника, але святочна академія влаштована місцевим комітетом для вшанування великих заслуг 40-літньої діяльності перемишльської громадянки, довголітньої вчительки, невтомної робітниці на різних полях культурного життя, в останньому часі директорки музичного інституту в Перемишлі, жінки виємкових спосібностей та прикмет духа і характеру пані Ольги Ціпановської. Людкевич зазначає в статті атмосферу особливу свята, яка була позбавлена власне всяких незгод і пустослів'я, а сповнена щирості. На концерті виступили учні Ціпановської, згадуваний Юрій Крих і піаністка Марія Вишницька. Після публікації Людкевича статті про сам ювілей Ольга Ціпановська пише до Людкевича листа 24 квітня 33-го року. «Читаю діло», пише Ціпановська, «бачу ваш підпис. Отже, скоро дивлюсь, про який концерт рецензія, а тут бачу моє назвисько. Читаю щораз з більшим зачудуванням і зворошенням. Такий поетичний опис цілого мого свята, що мені дивно тепер ставало в душі, і сльози тиснулися до очей. Звичайно, ви обережні в похвалах, а тут повною рукою розсипані перлисті слова про все те, що цього вечора там було, що воно ще в гарнішому світлі мені представилося. І бачила я у тих гарних рядках вашу приятельську щирість для мене. І сердечне вам спасибі за те». Ось
фрагмент того листа, щоб ви бачили і почерк, як ті листи виглядають. Власне, відзначення творчого ювілею стало, так би сказати, потужною і кульмінаційною крапкою у перемишльському житті Ольги Ціпановської. Після того вона перебирається жити до Львова, покинувши директорську посаду, лишивши її на Василя Витвицького. У Львові вона має змогу ще більше контактувати з Людкевичем. 30 жовтня 1933 року її прийнято у члени музичного товариства імені Лисенка, а потім навіть обрано до керівного, як то тоді називалося, виділу чи керівництва товариством. Вона була на посаді заступника виділового. Ну, виділові – то всі, хто у виділі працюють. Так? Вона була заступником. І переобираючись на тій посаді, працювала при Львівському музичному товаристві імені Лисенка в суті повних 5 літ до 1938 року. Поєднувала цю свою роботу в музичному товаристві з педагогічною роботою в учительській семінарії і з діяльністю у Союзі Українок. Як членкиня Союзу Українок в 1934 році звернулася до Людкевича із замовленням кантати до 50-річчя жіночого руху у Галичині. І Людкевич відгукнувся на ідею Ціпановської і написав свою кантату «Квітчаємо наш храм». За однією версією до слів Уляни Кравченко, за іншою версією до слів у Марії Підгір'янки. І ця кантата була виконана у червні 1934 року на, як це тоді називалося, репрезентаційному концерті жіночого конгресу, який відбувся у Станіславові. Дружина Нестора Нежанківського, Меланія Нежанківського, пише у рецензії про виконання Людкевичевої кантати таке. Закінчився концерт від співанням кантати Людкевича до слів Уляни Кравченко. Добре вивчені хори держались навіть під не дуже вправною диригентською рукою пані Сулемівни. Тільки в однім місці незначно розгубилися. Це можна виправдати тим, що не вчились постійно під проводом того самого диригента, тільки незалежно від себе, і зійшлися надто пізно перед концертом без змоги зіспіватись. Підсумки із цього святочного концерту дуже корисні. Тривав він недовго, відбувся без затяжних пауз, з мистецько-вартісною програмою наскрізь культурно. Слід ще додати, що акомпаніювали хорові професор Ціпановська, а Христі виступала віолончелістка Христя Колеса, пані Крихова, що вив'язалась уміло зі свого завдання. Для тих, хто не знають, пані Крихова – це дружина Юрія Криха, піаністка, яка викладала у Тернопільській філії Вищого музичного інституту, а після Другої світової війни стала професоркою Львівської консерваторії і випустила низку іменитих учнів. Виконання було повторено в 36-му році на академії в честь приїзду до Львова Софії Русової. Власне, з'їзд з приводу приїзду Софії Русової до Львова теж організовувався Ольгою Ціпановською. І Русова, як свідчать матеріали преси, виступила тоді навіть із промовою. Бере участь Ольга Ціпановська і у створеній спілці під назвою «Союз українських професійних музик» – «Супром». У цій спілці вона не проявляє діяльності активної, але, зокрема, в книзі протоколів цієї спілки знаходимо її ініціативу про те, щоб композитори писали для
фортепіанних ансамблів в 4 руки, у 2 фортепіано. Не знаю, наскільки відгукнулися композитори на те побажання, але таку ідею Ціпановська висловлювала. Після 37-го року про контакти Ціпановської з Людкевичем не маємо ніяких даних. Роки Другої світової війни були тяжкими для обох. Ольга Ціпановська під час Другої світової війни працювала в Українському Червоному Хресті і, зокрема, в концтаборі на Львівській цитаделі опікувалася хворими на тиф полоненими, в тому числі і з Червоної армії. Різні версії існують про те, що з одного, чи то вона сама заразилася тифом, і це стало причиною її смерті. Я чув таку думку, що вона навіть взяла до себе на виховання дитину, з того, щоб її виходити, виховати, але не вийшло, бо, власне, через хворобу померла. А померла вона 10 грудня. Це, власне, Ольга Ціпановська в 40-ліття своєї творчої діяльності. А померла вона 10 грудня 1941 року і похована на Личаківському цвинтарі у Львові. Могилу її ви можете бачити. Це якраз от як біля трамвайної колії йде паркан, за парканом йде алея. Біля тої алеї, власне, Ціпановська і похована. Підсумовуючи нинішню лекцію, хочу сказати, що дійсно в Ользі Ціпановській українська культура знайшла та, як і казав Людкевич, жінку виємкових спосібностей і характеру і духу. Дійсно, наскільки різносторонню особу, яка так причинилася до громадського життя, яка такі заслуги зробила у житті музичному. Такі люди для нації, для культури є незамінні і дуже важливі. Що Людкевич постійно виступає як не тільки добрий друг і покровитель, але і як керівник, людина, яка дає добру поради і з поради якої Ціпановська прислухається, це так само факт. Ну, а у цілому, підсумовуючи, можна би сказати, що Ольга Ціпановська – от людина тої, знаєте, ідеї, української ідеї, ставити на вищий рівень культурно-мистецьке життя, працювати, власне, для мистецтва українського, для України як держави, якщо брати до уваги її самаритянську службу, помагати людям і так далі. Це все дуже і дуже актуалізує її постать сьогодні, особливо у часі, в умовах теперішньої війни. І я думаю, що з фактів біографії багато що могло би перекликатися і з днем сьогоднішнім. Дякую за увагу. Шановні друзі, традиційно запитання. Так, будь ласка. У 80-х роках, 40-50 тому, в Івано-Франківську серед музичних пів був відомий ім'я Криха. Чи то є... То є той самий Крих. Той самий, про якого я говорив, як про учня в Перемишлі, і Скрипаля, і учня Жака Тібо, і так далі. Це той самий Юрій Дмитрович Крих. І його дружина Ірина, піаністка. Так. Ще запитання є? А яка особиста доля цього? Особиста доля, я не цікавився, але наскільки мені відомо, вона одруженою не була. Тобто лишилася старшою панною, ось одруженою не була. Тоді давайте подякуємо Якиму, будь ласка, за цю цікаву лекцію.
Слухайте, підійдіть сюди ближче, щоб ми всі побачили вас. Підійдіть ближче сюди. Боже. Так, ну, чому Боже, там нас всі отримують, будь ласка, це для вас подяка. Дивіться, будь ласка, на Софію, там фотографує. Я просто не знав, що така подяка буде. Так. У нас кожен спікер отримує каву Старого Львова. Прекрасно, дякую. Так. У нас кожен спікер отримує якесь гарне таке культурну участь в культурній програмі і для вас два запрошення на теплий концерт «Вівальді при свічках». Красота. Дякую, дякую. Запрошуйте ще. Подивитися, звичайно, завжди раді будемо. Що ж, друзі, я думаю, що такий гарний вечір сьогодні у нас відбувся, такий теплий, комфортний, присвячений повністю музиці, мистецтву, нашим західноукраїнським корифеям, нашим відомим персоналіям, про які ми, на жаль, не так багато знаємо, як би хотілося, але завдяки таким людям, як пан Яким, ми дізнаємося все більше і більше, і будемо про них дізнаватися ще більше.